Ялинка, бажання, малюнки та добрі ведмеді. Новорічний настрій можна було відчути на вході до фоє філармонії. У кутку розмістили виставку дитячих малюнків від арт-просторів міста та народних художніх колективів. На локації працювали аніматори, тварини та казкові герої. Зробити фото із чарівними персонажами можна було біля фотозони. Восьмирічна Дарина – кондитерка. На виставу прийшла з родиною. Дівчинка довго обирала побажання для військових, потім все-таки написала його на дошці. Я хочу написати дякую нашим військовим, що вони нас захищають. Вони нас захищають, тому що вони хочуть, щоб ми зараз вчилися, щоб ми зараз могли ходити до наших магазинів, щоб ми могли ходити до різних вистав і зараз могли зараз піти сюди і виступати. Танці, співи та зимові історії з дивами на сцені створювали атмосферу свята понад 250 дітей з творчих колективів міста, а також солісти філармонії. Під час програми глядачі побачили Святого Миколая, Янгола, Зиму, запальні українські пісні та танці. На прем'єру новорічного дійства, окрім містян, запросили дітей з дитячих будинків. Це те дійство, яке дарує дітям добро і дарує щастя. Колектив філармонії є сам постановник всіх новорічних вистав, в тому числі сьогоднішньої. За участю професійних виконавців, артистів обласної філармонії і за участю міських художніх колективів ми всі хочемо перемоги. Тому, що б не було в житті, дітям треба дарувати щастя, радість, надію на завтрашній день. Свято Святого Миколая збіглося із Днем Збройних Сил України. На захід завітав голова Кіровоградської обласної ради Юрій Дрозд. На сцені від депутатського корпусу привітав всіх із зимовими святами, а також висловив подяку військовим. 6 грудня ми, так сталося, відмічаємо два свята. Це День Збройних Сил України і День Святого Миколая. В першу чергу хочеться привітати всіх наших військових, які на сьогоднішній день дають нам можливість провести сьогодні в нашому комунальному закладі, нашій обласній філармонії, свято для нашої малечі, привітати її з цим святом. Все для перемоги, все для нашого майбутнього, для наших дітей. Слава Україні! Я писала, щоб був мир в нашій Україні, щоб було все добре, щоб закінчилася війна.